Далі до нашого ефіру доєднується Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода», і від нього дізнаємося про ситуацію навколо Бахмута. Я вас вітаю, пане Володимире. Слава Україні! Героям слава! Добрий ранок, студія! Добрий ранок, телеглядачі! Отже, яка на даний момент ситуація? От розкажіть нам на тій ділянці фронту поблизу Бахмуту, яку тримає ваш підрозділ? Власно, хотів би сказати, що підрозділи 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» і підрозділи батальйонів «Свобода» і «Сила Свобода» виконують задачі на загалом східному напрямку, відбивають всі спроби ворога просуватися, атакувати і, знову ж таки, продовжуючи навіть в тому числі попередній сюжет, як офіцер-артилерист, тільки трошечки з іншої, скажімо так, частини управління вогнем, то можу прекрасно підтримати і сказати, що вогонь нашої артилерії має бути влучним, точним. Відповідно, бійці чекають, коли наші аеророзвідники, артрозвідники знайдуть ворожу ціль і по ній будуть наноситися точковий вогонь. І ми маємо розуміти, що кожен боєприпас, кожна куля, кожен постріл має йти в ціль для того, щоб максимальна ефективність боєприпасів була. І повірте, загалом на східному напрямку, на південних, на північних околицях, північніше Бахмута, зокрема, на одному з напрямків, де виконує задачі наша бригада, ворожих цілей вистачає. Ми прекрасно розуміємо, що під артилерією береже кров піхоти в тому сенсі, що наша задача не підпустити ворога до лінії розмежування. Краще ворога знищити та відстані в 10, 5, 3-2 кілометри. Навіть у ворожих окопах, навіть на лінії такої боєзіткнення, краще знищувати ворога артилерію, ніж наші герої, солдати, які щодня відбивають спроби ворога просуватися, будуть дуже сильно ризикувати. Тому я не кажу, що артилерія не ризикує, артилерія теж ризикує, і так само, як було в сюжеті, тобто для ворога це є пріоритетна ціль – вибивати наші вогневі засоби, але, знову ж таки, війна на Сході – це велика левова частка, це війна артилерії, війна безпілотників, ми маємо так само говорити, тих самих ударних дронів, ланцетів, якими ворог намагається атакувати, намагається наносити численні удари. Це війна FPV-дронів, тобто високоточних засобів ураження. І кількість живої сили, те, що у ворога є, на жаль, перевага в кількості живої сили, тобто всі посадки, всі окопи просто кишать орками, їхніми цими ваньками, автоматчиками, які зариваються в нори, які зариваються в якісь окопи і намагаються відстрілюватися, просто знаходяться на нашій території, і їх треба, знову ж таки, повторюсь, вибивати високоточними засобами ураження. І сучасна війна – це війна технологій, війна координації, війна логістики, війна управління. Загалом того, щоб кожен постріл, повторюсь і повторюсь, кожен постріл був ворога, тому що їх тут дуже-дуже багато. І, на жаль, у ворога перевага є і в кількості боєприпасів, і в кількості артилерії, і в кількості бронетехніці, і в кількості загалом всіх вогневих засобів. Пане Володимире, тоді давайте поговоримо більш так ретельно навколо населених пунктів, окремих ділянок. От Кліщіївка, яку під контроль взяли наші сили оборони, ворожі підрозділи росіян намагаються контратакувати. Про це повідомляють і в Генштабі, і в Інституті вивчення війни. Розкажіть нам, як відбуваються ці атаки і яку тактику вони застосовують? Власне, наш підрозділ виконує задачі з північніше Бахмут, скажімо так, я не хочу називати точну точку місця виконання задач. Повторюсь, на нашому місці дуже гаряче, дуже-дуже гаряче. І знову ж таки, ворог задіє всі засоби, тобто десятки, якщо не сотні тонн боєприпасів, щодня сипляться на ділянки фронту, де і ми стоїмо, і наші побратими. Але так само ми знаємо, що на південному напрямку від Бахмуту, зокрема напрямку Кліщіївки, Андріївки, Кордюмівки, виконують задачі наші побратими зі Збройних сил України, в тому числі Нацгвардії.
тримають оборону, надійно тримають зараз оборону. Героїчними зусиллями штурмових підрозділів вдалося там протягом багатьох-багатьох днів відбивати. Це була гарно спланована, гарно продумана операція. І задача, знову ж таки, була не просто там залетіти величезною кількістю штурмовиків, а розуміти, що життя кожного українського солдата, кожного українського штурмовика – це найбільший пріоритет. Тому краще там більше часу вибивати ворога, повторюсь, ну так як було в попередньому сюжеті, артилерію, впівдронами, ніж наражати на неоправданий ризик життя героїв. І ситуація лишається на цих всіх напрямках, загалом весь східний напрямок, повторюсь, він є дуже гарячий, адже у ворога немає дефіциту в боєприпасах, вони просто все намагаються утюжити, рівняти, сипати. Кожні там 5-6 хвилин десь щось прилітає, це є повноцінний, загалом це є повноцінний такий загальновійськовий бій, там де ворог намагається і просунутися, і завдавати удари, і робити контрудари, і якісь контрпросування робити. Але найголовніше, що я хочу сказати, по багатьом напрямкам ініціатива за українську армію, це показує, що ми виграємо навіть один локально виграний бій, навіть один звільнений окоп чи посадка, звільнена вулиця, те, що звільнене село, це є показом того, що перевага і за українську армію. Українська армія сильніша, вона здатна перемагати, і російська армія, попри всі ті потуги, які у неї, попри всі ті ресурси, вона відступає, вона втрачає ініціативу, вона отримує поразку. І навіть там, де не тільки відбиті посадки, а відбита контратака ворога, відбита спроба просування ворога, це так само є того, що не весь світ. І загалом для української армії, для українського народу ми показуємо, що ініціатива за українську армію, хоча ця ініціатива дається, повірте, надскладними зусиллями кожного із тисяч і тисяч українських героїв. Так, і ми вдячні, ми щодня пам'ятаємо, за рахунок чого ми маємо можливість із вами нині спілкуватися. А от що собою нині представляє вороже угруповання РФ в районі Бахмута, і саме на північному цьому фланзі, де ви тримаєте оборону, які там підрозділи зосереджені? Мені складно казати однозначно, які підрозділи, зрозуміти правильну логіку, що будь-який російський цей мобік, Ванька, злочинець, найманець, будь-хто, хто з автоматом є на нашій землі, він є ворогом. Я боюся помилитися, боюся там якісь хибні точки зору казати, тому що все ж таки це мають давати відповідь на це запитання розвідка, контррозвідка, спеціальні підрозділи, які аналізують. Ми розуміємо, що тактика загальновійськових з'єднань ворога приблизно однакова, яку вони опробували за останні півтора роки війни, це руйнувати все артилерію, завдавати масовані удари з усього, від автоматів, закінчуючи авіацією, авіабомбами і постійні авіаудари, як тактичної авіації, тобто ну там ці самі Нурси, так і авіабомбами, артилерія, міномети різних калібрів, всіх калібрів, точніше, працюють, і вони обрали таку тактику. І ну, насправді мені, наприклад, знову ж таки повторюсь, як офіцеру артилеристу 4-ї бригади Рубіж, ну, доволі складно визначити. Я не бачу шевронів. Я бачу рух. Тоді хочу вас розпитати, бо з'явилася інформація, що вони проти наших БПЛА застосовують таку архаїчний такий метод, вивішують сітки. Це правда? Ви бачили таке? Дійсно є, ну, різні хитрості є, ну, так само, як на початку війни, і до сих пір ворожі танки варили ці так звані мангали, щоб якось захиститися від кумулятивної струї там тих самих джавелінів. Тобто вони намагаються щось робити, і вони не стоять на місці заради того, щоб ми, ну, мали розуміння, що ми воюємо з ворогом, хоч і відстає від нас в плані технологій,
плані логістики, в плані навичок, в плані комунікації, але вони навчаються, вони намагаються нас догнати, тому що вони несуть набагато більше втрати, і вони розуміють, що для того, щоб їм якось перемагати або змагатися з українською армією, за якою зараз ініціатива, за силами оборони, то вони мають навчатися вдосконалюватись. Тому знаходять будь-які методи, там передають, у них так само є якась там певна комунікація між підрозділами, де вони діляться досвідом. На жаль, ці всі речі присутні, вони не є настільки масовими, але в будь-якому випадку вони там ті самі окопи завішують маскувальними сітками для того, щоб ми їх не бачили, в якому самому місці. Ми навчаємося, яких ноу-хау такі, яким протидіяти, але це вже, знаєте, там певна дискусія, в яку я не хотів би сильно влазити для розумію того, щоб... Розумію вас абсолютно. І хочу подякувати вам, що ви знаходите змогу з нами спілкуватися і інформувати нас, і в першу чергу за захист. Дякую, що ви були з нами. Це був Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода», лейтенант Національної гвардії України.